Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про справжнього річкового мисливця, що відрізняється надзвичайним апетитом – це щука. Щука по латині – ізакс, рід прісноводних риб, єдиний у родині щукові. Типовий представник роду – щука звичайна, ізакс луушес. Розповсюджена у Європі, Сибіру та Північній Америці. Мешкає в річках, озерах або водосховищах. Віддає перевагу глибоким, стоячим або слабопроточним водам, що поросли густою водною рослинністю. Щуки в довжину можуть досягати понад 1,5 метра, ваги до 35 кг. Самиці завжди більші за самців. Живуть дані біоресурси до 70-80 років. Тіло щуки має видовжену, стрілоподібну форму. Голова сильно видовжена, нижня щелепа видається вперед. Величезний рот, він займає половину голови, оснащений безліччю дрібних і великих зубів. Забарвлення тіла плямисто-смугасте. Залежно від характеру та ступеня розвитку рослинності, в прибережній зоні щуки можуть мати сірувато-зеленуватий, жовтуватий або сіро-бурий колір, спина темна, черево білувате, з сірими цятками. Якщо дно піщане, щука буде світлою, на мулистому дні представники виду будуть темнішими, а глинисте дно дає жовтуватий відтінок. У природних водоймах самиці щуки починають розмножуватись на 4-му, рідше на 3-му році життя, а самці – на 5-му. Нерест відбувається за температури 3-6 градусів Цельсія, з березня по квітень, в очеретах або в неглибокій стоячій воді, зазвичай у рукавах річок. Під час нересту риби виходять на мілководдя і шумно плескаються. Поряд з самкою тримається 2-4 самців. Кількість відкладеної ікри залежить від розмірів самки, 10-кілограмова щука може відкласти до 300 тисяч ікринок. Запліднена ікра осідає на дно, через 2-3 тижні з неї вилуплюються мальки. Приблизно 10 днів вони годуються поживними речовинами, що містяться в їхніх жовткових мішках. Після цього переходять до живлення зовнішніми ресурсами, маленькими ракоподібними циклопами та дафніями. При довжині 12-15 мм вони можуть вже полювати на личинок коропових риб. Після досягнення щукою розміру 5 см вона повністю переходить на живлення молоддю інших риб. Бо об'єкти живлення дорослих щук досить різноманітні. Їх раціон складають такі риби, як плітка, окунь, йорш, лящ, плоскирка, піскар, бички тощо. Щука не обмежується лише рибою, інколи вона ловить жаб, землерийок і інших дрібних водних савців, також водоплавних птахів, наприклад, каченят. Коли корму немає в достатній кількості, вона поїдає своїх родичів меншого розміру. Довідкова інформація: м'ясо щуки вміщує 2-3% жиру і є дієтичним продуктом, особливо, якщо риба надходить для споживання у живому вигляді. На що краще ловити щуку? Щука добре йде на живця, наприклад, пічкура. Маленька рибка приверне хижака не тільки рухом, а й запахом. Але живця варто використовувати тільки тоді, коли точно відомо місце проживання риби, або якщо ловля здійснюється з берега. Також дуже популярна ловля щуки на блешню. При цьому в похмуру погоду краще використовувати жовту блешню, в сонячний день щука добре піде на білу блешню. Колір блешні важливий, так як блешня привертає рибу саме грою світла. Ще можна постаратися зловити щуку на воблер або поппер, а також різні силіконові приманки. Воблер привертає рибу, імітуючи поранену рибку, а поппер видає особливий шум, який нібито допоможе залучити щуку. Воблер варто використовувати при лові риби в глухих, зарослих місцях. Якщо виловлювання щуки здійснюється з човна, то в такому випадку варто використовувати снасть з великою уклейкою, а якщо місце тихе і спокійне, можна спробувати зловити її на живця. Друзі, а ви хоч раз ловили щуку? Як це було і на яку наживку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Також пишіть, про яку наступну рибу ви би хотіли дізнатися більше цікавої інформації, і я зроблю для вас наступне відео. До зустрічі!